У кожного чоловіка буває такий момент, коли він хоче відпочити від усього і відправляє там жінку свою до мами, включає улюблений фільм, бере сушену рибку, тут тазик з водичкою, щоб ножки попарить. І тут, як воно буває, откуда не візьмись, телефонний дзвінок стаціонарного телефону. Алло. Алло. Я вас слушаю. Алло, це Галя? Я вас слушаю. Галя, це ти? Нет. Це дядя Сережа. Здесь нет Галя. Це Галя? Нет. А? Вы ошиблись. Шо? Вы ошиблись. Алло, Галя, це ти? Це дядя Сережа. Здесь нет Галя. Да? Здесь нет Гали. Что? Алло. Алло, Галя, это ты, что-то сорвалось? Вы ошиблись. Это не Галя? Нет. Это дядя Сережа. Здесь нет Гали. А где оно? Я не знаю. Це не Галя? Нет. Це дядя Сережа. Здесь нет Гали. А где оно? Я не знаю. Не знаю. Та позови до телефону Галю, це дядя Сережа. Алло! Алло, Галя! Да! Галя, це ти? Це да. Сережа! Я рада слышу, дядя Сережа! Галя, не можу до тебе дозвонитися. А скажи, ти свиням дала? Дала я свиням, дала! Ну, що я ж спросив не давать! Алло! Алло, це Галя? Да. Галя, ти свиням дала? Дала. А гусям? Дала. А курям? Дала. А кролям? Дала. А Ігорю чого не дала? Він бідний переживає через тебе. А ну дай трубку Ігорю. Даю. Ігор? Да. У вас там все хорошо? Все хорошо. Це дядя Сережа. Я рада вас слышать, дядя Сережа. У вас там точно все хорошо? Все хорошо. Дай трубку Галі. Даю. Галя? Да, дядя Сережа. У вас там все хорошо? Все хорошо. Бо щось Ігор каже, що не все хорошо. Все хорошо. Давай Ігоря. Даю. Алло, Ігор? Да. Ігоря, у вас щось з Галей було? Нічого не було. Ти дивись, мені дівку не порті, їй всього 42. Та при чому тут Галя? Я женат. А Галя знає, що ти женат? Блін, перестаньте дзвонити по цьому номеру. А який у вас номер? 03. 3? Да, тільки з нульом. 30? Да, тільки 0 впереді. 0.30? Да, вот он. То я зараз перезвоню. Все, не перезвонь. Алло. Алло, здравствуйте. Вас беспокоит из Приватбанка. Это Игорь или Галя? Нет. А у вас здесь задолженность по кредиту. Я могу услышать Игоря? Нет. Почему? Это Галя.